якою може бути, має бути реакція? Вочевидь, коли такі акції якось плануються, ці речі прораховують. Чи легко, ну, чи достатньо надійно можна прорахувати подібні речі, що загальносуспільна реакція буде саме такою? Ну, власне кажучи, тут немає нічого складного. На жаль, зараз стало немодним знати історію і математику. Взагалі, це такі науки, які тепер всі бояться і всі їх ігнорують. А якби знали історію, то швидко пригадали б 1812 рік, коли Наполеон не лише захопив, а й спалив Москву. І що? І нічого. І після цього війна закінчилася захопленням Парижу і арештом Наполеона. Для росіян не існує сакральності, там, святості, якихось... Взагалі, коли ми говоримо про російське суспільство, ми абсолютно хибно переносимо на них всі звичайні людські мотиви, людські емоції, людські стосунки. У них є воля імператора, яку вони будуть виконувати за будь-яку ціну. І в них є найпростіші маркери – це ненависть і страх. Того, кого вони бояться найбільше за все, того наказу вони й виконують. Ніякої кооперації, ніякої емпатії, ніяких тих людських надбань у них немає. Вони дуже бояться Путіна, бо Путін жорстокий, Путін може їх підірвати. До речі, це для нормальної людини, якби нормальні люди довідалися, що президент підриває будинки з цивільними людьми, то це був би лип акції протесту, ну, революція. Ага. Для росіян нічого подібного. Вони злякалися, ага, ось який страшний і лютий президент. Значить, ми будемо його слухатися. Доки він буде виособлювати абсолютно жорстокість і ненависть, він буде популярним, і будь-які удари по Москві, та хоч голод, хоч санкціями позабирайте в них одяг і все інше, це абсолютно нічого не буде означати. Uh-huh. Вони отримали образ ворога, який їм показали. Тепер їхнє життя отримало сенс, бо сенс життя для росіянина – це війна проти когось, не за щось, а проти. Вони не воюють за світле майбутнє, там, за технологічну еру, за безпеку дітей і онуків, за якийсь конструктив, за свободу врешті-решт. Ну, свобода для них – це взагалі зовсім незрозуміла річ. Вони воюють за, проти того, що їм незрозуміло. І людські категорії, і цінності їм незрозумілі. Тому тут вихід дуже простий, надзвичайно жорстокий, але простий. Або вони будуть боятися цивілізованого людства більше, ніж Путіна і того, хто буде на його місці. І вони будуть поводити себе пристойно. Або вони будуть тероризувати всіх сусідів, якщо будуть боятися імператора більше, ніж своїх сусідів. Тому тут можна, ясно, що повинні бути тисячі, десятки тисяч дронів, які в першу чергу повинні знищувати їхню армію, їхню силу. Тут теж не треба забувати, ми чомусь почали так дружно забувати основи військової теорії, які понад 200 років. Цінність має знищення армії ворога, а не захоплення чи визволення тих чи інших населених пунктів. Той, хто намагається рахувати свої досягнення кількістю територій і населених пунктів, приречений на крах. Бо мета – це збройні сили ворога. Чим більше їх знищено, тим швидше до перемоги. І тоді населені пункти самі попадуть в руки, бо їх ніхто не буде обороняти,
їх ніхто не буде окупувати. А якщо навпаки втратити армію, але тримати територію, втрачена армія – це втрачена територія. Це знову ж таки, війна 12-го року. Французи отримали Москву, але втратили армію. Кутузов втратив територію, але відновив армію. І хто після цього виграв? Тому нас чекає дуже важка зима-осінь і наступна весна. Бо тої допомоги, яка була, більше не буде. Від наших союзників Заходу, на жаль. Я зараз оперативну інформацію маю додати, пане Олександре. Ну, такий день несподіванок. Міноборони Російської Федерації повідомило про аварію винищувача Су-30 при виконанні навчально-тренувального польоту у безлюдній місцевості в Калінінградській області. Політ виконувався без боєкомплекту. Екіпаж літака загинув. Попередньою причиною катастрофи стала технічна несправність. Ось така є історія. Власне, із екіпажем загинув і цілий літак. Будемо чекати докладніших коментарів. Звісно, тут особливість полягає в тому, що Калінінградська область – це такий анклав, оточений країнами НАТО, невеличка територія, але кордони зовсім близько, і літаками літати, мабуть, не особливо є де, і, вочевидь, це точно матиме принаймні політичні наслідки, викликатиме низку політичних коментарів, і сьогодні, для сьогоднішнього дня це буде одна із дуже важливих подій. Пане Олександре, повертаємося до ефіру. Якщо ви хотіли би відреагувати от на цю подію, то прошу, але повернемося тоді до, власне, ось цього соціопсихологічного, соціокультурного зрізу. Ну, все те, що буде відреаговано НАТО, це чергове, ну, вони поговорять. І росіяни знов і ще раз отримують підтвердження, ну, постобрьовство. Ну, НАТО вміє це говорити, реагувати НАТО не буде, це точно. Окремі країни можуть реагувати, НАТО не буде реагувати абсолютно. Ну, буде чергове підтвердження, тому що, та робіть, що хочете, НАТО не відреагує. На жаль, так. Пане Олександре, от ви говорили про таку установку росіян, що вони орієнтовані на страх і діють в річищі того, кого більше бояться. От якщо бояться свого диктатора, значить будуть йому підкорюватися і виконувати його накази, навіть якщо вони будуть насправді страшними. Цю прошивку змінити можливо чи ні? Це результат пропаганди, яка існувала певний час. Це результат якоїсь певної соціальної селекції, яка тривала там довший період. А побудувавши якимось чином політичну роботу, можна змінити цю установку чи ні? Це результат тисячолітньої культурної еволюції і соціальної еволюції. Це результати, наслідок Пушкіна, Достоєвського, Толстого. Це результат цього всього мастиву, того, в чому існувало тисячі років їхнє суспільство. Тому можна, да, якщо ми візьмемо російську дитинку, і вона ніколи не буде читати Пушкіна і Лермонтова, бо якщо почитати Роберта Бернса чи Міцкевича, ну, стане зрозуміло, що, ну, Лермонтова воно просто соромно читати, ну, смішно читати. Бо він не йде ні в які порівняння із літературою народів світу. І от коли дитина отримає виховання людське у людському оточенні, де чітко є поділ на правильно, неправильно, зло, добро, і там, де є людські установки, то безумовно із росіянина, бо зараз я скажу жорстоку річ, із росіянина етнічного можна зробити достойну людину. І ми, власне кажучи, бачимо, ну, чому ж на Заході і в нашій армії багато етнічних росіян, які героїчно воюють і борються проти російського режиму, але всі вони виховані на людській культурі, не на російській. І тому от цього тоді треба розуміти, чому повинна бути боротьба із російськими стимулами, наративами, із тим же Чайковським і всім іншим. Не тому, що ми його ненавидимо і мстимося. Не тому, що от вони на нас напали, тепер ми заборонимо Пушкіна.
бо, як то кажуть, в отместку. Ні, бо ми захищаємо людство і людські цінності еволюційні від російського впливу, тобто для того, щоб не захворіти на російщину і не стати ними. Оце боротьба соціокультурна. І тут ясно, що один літак мало. Я розумію, що ви говорите так узагальнено і певною мірою символічно, тому що вся система, вочевидь, значно складніша, ніж тільки Пушкін і Толстой. Тому що, очевидно, і ви, і я, і читали, і Пушкіна, і Толстого, але ми не в цьому полі перебуваємо зараз хвалити Бога. А ми мали, ви знаєте, ми робили теж і дослідження, і електроенцефалографічні, і далі, і далі. Ми з вами чули українські колискові, ми з вами чули українські казочки з самого найменшого дитячого віку. Ми виховувалися, коли наші бабусі і дідусі говорили українською мовою. І це було, ви знаєте, кожна людина зараз вона має інфікована туберкульозом. Але через те, що ми ведемо адекватний образ життя, інфекція не переростає в хворобу. А якщо почати погано харчуватися, жити у мокрому, в такому холодному, в темному приміщенні, то хвороба виникне. От точно так же і тут. Ми були щеплені українською культурою, тобто культурою частиною людської культури. І воно дало можливість вижити. А багато кому це не пощастило, на жаль. І вони стали росіянами. Але тут перед нами стоїть дуже проста річ. Перед тим, як робити будь-які перетворення, будь-які психологічні, культурні чи соціальні процеси, доведеться повністю розгромити на полі бою. Бо все інше неможливе. Поки росіянин не отримав нищівної поразки силової, він ніколи на контакт не піде. Я нагадаю ще раз сьогоднішню важливу новину, яка, вочевидь, матиме розвиток. Ще в інформаційному полі багатоцільовий винищувач Су-30, російський винищувач, зазнав аварії в Калінінградській області. Про це повідомляє наразі уже Міноборони Російської Федерації. Екіпаж літака загинув. Політ нібито виконувався без боєкомплекту. За попередньою версією, причиною аварії стала технічна несправність. Я впевнений, сьогодні буде багато ще коментарів звучати. Ну і символічно, що сьогодні ще й день військово-космічних сил Російської Федерації. І тому ось така символічна втрата, хай це означає і більші втрати, і більші загрози, які чигають на росіян. Але, пане Олександре, росіяни, вони вигадливі, крім того. І ось цікаво, що в цій гібридній війні, яку вони ведуть уже далеко не 18 місяців, а значно триваліший час. І, мабуть, навіть більше, ніж 9 років останніх. Вона не в 14-му році почалася, а теж раніше. Вони досягли певної майстерності. І ось наступний факт – вияв теж такого моменту розгойдування. Чи вдасться? І, власне, для чого він робиться? Можливо, ви зможете нам пояснити. У польському Кракові з'явилися плакати російської терористичної організації ПВК «Вагнер». Про це пише Ukraina.pl. Наклейки із логотипом приватної російської армії також містять заклик до вербування. На цих оголошеннях розміщені контактні дані ПВК та QR-код, який направляє на сайт ПВК російською мовою. За лінком покрокова інструкція, як зареєструватися до ПВК. Справою вже зайнялася поліція Польщі. Раніше подібні наклейки з'явилися в Росії, щоб закликати росіян воювати на Донбасі. Цього разу вони з'явилися у Кракові. Немає гарантії, що сторінка, на яку вказує QR-код, справжня. Так заявив депутат Краківської міської ради Лукаш Вантух. Чому це відбувається? От зараз теж якась доволі складна і цікава історія з участі ПВК «Вагнер». Вони в Білорусі, вони проводять поруч із польським кордоном навчання, трохи чи не інкорпоруються в прикордонні підрозділи. І водночас дзеркально у Польщі от таким чином інформаційно якось раптом відбуваються такі вкраплення.
Вочевидь, бачачи і кількість людей, яка задіяна в цьому, а ми робимо, можемо зробити висновок, що не на силову атаку спрямовані ці зусилля, а на певне таке розгойдування. Як ви бачите і як ви оцінюєте, що відбувається і для чого це відбувається? Не треба себе заколисувати, бо, на жаль, метою є силовий вплив. Вони не бояться вже. Я вже деякий час назад казав про те, що вони будуть просочуватися на території Польщі невеликими групами. Ну, не всі в те повірили, що це можливо. Ну, як бачимо, це, значить, вже відбулося. І частина груп уже там. Чому? Ну, по-перше, ці листівки треба було віддрукувати. Тобто вони вже мають і приміщення, де друкують. Вони мають вже квартири, на яких вони знаходяться. Безумовно, одним із факторів, які вони переслідують, це залякати. Залякати поляків, ми вже тут. І ви вже нікуди не дінетесь, раз ми тут, то ви отримаєте те, заради чого ми прийшли. Вони прийшли заради того, щоб зруйнувати наш стратегічний тил. Перемогти Збройні Сили України в прямому бою, коли вони, наші Збройні Сили, отримують допомогу від західних союзників, росіяни не можуть. І, вочевидь, не. Але якщо ми втратимо стратегічний тил, тобто Східну Польщу, через яку йдуть все постачання, де накопичуються і боєприпаси, і зброя, і відбувається навчання, і от тоді без тилу наші шанси дуже різко падають. Пане Олександре, а для чого тоді так явно заявляти про себе вагнерівцям? Для чого розклеюються ці листівки? Ну, от зараз поліція ними зацікавилася. Ну, будуть вишуковувати, хто взагалі клеїв ці листівки, де їх друкували. І з високою ймовірністю виявлять. Частину, безумовно. В них немає, вони ніколи не бояться втратити щось мале, частину, заради того, щоб отримати результат. Так, поліція знайде кілька таких квартир, знайде кілька цих груп. Але вони знайдуть прихильників. Безумовно, зрадники є в кожному суспільстві. Кількість цих зрадників, як мінімум, скомпенсує кількість втрачених диверсантів. І більш того, вони привчають поляків до того, що ми тут, раз ми прийшли, ми нікуди не підемо. Це зазіхання Путіна шизофренічне, неймовірне, про те, що Польщі не малої, не може бути ніякої, і ми будемо повертати наші, як то, ісконно руські землі, княжество польське, варшавське. Ну, це заявка на те, що ми прийшли, і ми не підемо. Жертвувати диверсантами, та чому би ні? Вагнерівці багато, знову наберуть. Ховатися вони не будуть. Це терор, психологічний терор, терор, який вони готують. Ну, частину вони, я навіть не буду здивований, якщо вони трошки навіть допоможуть польській поліції знайти ті законспіровані квартири, для того, щоб поляки побачили, що це не фейк, це справжні, це дійсно диверсійна група, яка пане Олександре, але польське суспільство, це, мені принаймні здається, це далеко не той ґрунт, на якому може прижитися, бодай в якійсь формі, ну, певна русофілія, навіть прихильність, ну, і тим більше прихильність до такого проєкту, як ПВК «Вагнер». Безумовно, поляки будуть давати віці, поляки будуть боротися. І от тут може прозвучати така пропозиція. Шановні поляки, припиніть підтримувати Росію, і ми припинимо вас тероризувати. Україну, вибачте. І ми припинимо вас тероризувати. І Росія чіпати і проводити свої свинські операції на території Польщі більше не буде. Відчіпіться, залиште нам на розтерзання Україну, і ви будете жити спокійно. Деякий час. Це ясно, що не проговорюєте. Тому це буде предметом для торгу. Знову ж таки, ми зайшли, ми тероризуємо, ми є,
Ми готові до наступних кроків. Припиніть підтримку Збройних сил України. І ми від вас на деякий час відступимося. Пане Олександре, якщо ви уявляєте собі, можливо, із в теорії, бодай, із досвіду роботи із КДБ, як будуються подібні операції, а скільки часу може це розвиватися? От якщо це відбувається прямо зараз, ці наклейки, про які ми говорили, QR-коди і таке інше, то в якій перспективі можуть бути наступні кроки? За місяць, два, п'ять? Протягом місяця вони здадуть кілька своїх груп для того, щоб поляки побачили, що це все насправді. Через іще півтора-два місяці будуть уже більш-менш значущі теракти і диверсії. І в їхній план протягом шести місяців повністю навести хаос на території Східної Польщі. Ну, принаймні, план, якби він розписувався згідно із вимогами класичними диверсійної роботи КДБ і ФСБ, то за 6 місяців стояла б задача повністю дестабілізувати Східну Польщу і унеможливити допомогу Україні і поставити поляків перед вибором або власна безпека в себе вдома, або підтримка України. Хочу вірити в силу здорового організму, в силу здорового суспільства, в те, що суспільні інститути, державні інститути у Польщі дійсно потужні. Вона це доводить нинішньою своєю історією, вона це доводить своєю позицією підтримки і допомоги Україні. І дай Боже, щоб ніякі зовнішні втручання не могли завадити нашим сусідам дійсно здорово розвиватися. Дякую вам за сьогоднішню розмову, Олександр Зеленко. У минулому співробітник зовнішньої розвідки КДБ СРСР, нині доцент кафедри психології Київського національного університету, був з нами на прямому зв'язку. Це «Апостроф ТІВІ».